Подивіться уважно на жінок, яких ви бачите зараз на екрані. Кожна з них мала власні амбіції, мрії, плани, і кожна пішла з життя занадто рано лише тому, що якийсь пересічний чоловік не зміг упоратися зі своїми хворими фантазіями. Наймолодшій з них, Ейприл Джонс, було лише 5 років. Але цей факт не те, що не зупинив убивцю. Саме цього він і хотів, і саме це його приваблювало. Сьогодні мова піде не про одну конкретну історію, а про злочини, причиною яких стали легкодоступні порнографічні матеріали та неспроможність людини відрізнити реальність від світу фантазій. Однією з найрозповсюдженіших причин насильницької смерті жінок є асфіксія. Убивця часто використовує все, що попаде під руку, або ж і власні обидві руки. Це сталося не лише тому, що зазвичай він фізично сильніший за свою жертву, а удушення – перше, що спадає на думку, коли намагаєшся змусити когось замовкнути. У цього жахливого дійства є ще один підтекст – сексуальне задоволення. Деякі люди, можливо, навіть ті, з ким ви говорили сьогодні за обідом, або сиділи поруч у автобусі дорогою додому, страждають на парафілії. Тобто здатні отримувати задоволення лише специфічними способами, які часто передбачають приниження, фізичне насилля, спостереження за стражданнями іншого та багато інших жахливих речей. Однак не кожен з них втілює хворобливі фантазії у життя, а ще менша кількість наносить цим шкоду оточуючим. Чого не скажеш про Натана Меттьюза та його дівчину Шону Хоар. Ребекка Марі Уоттс, яку друзі та рідні лагідно називали Бекі, була британською студенткою, яка навчалася у Брістолі. Дівчині було 16, коли одного лютневого дня її бабуся та батько повідомили у поліцію про її зникнення. Спочатку вважалося, що дівчина втекла з дому. В неї дійсно була не найкраща ситуація удома. Мама хворіла на розсіяний склероз, грошей в родині було небагато. Жили разом у будинку з татом, бабусею, братами та сестрами. До того ж, прибулі на виклик поліцейські виявили, що разом з дівчиною зникли її телефон, ноутбук і планшет. Але все ще були на місцях гроші та одяг. Оскільки Беккі було лише 16, за 3 дні потому поліція таки розпочала пошуки дівчини. Першою зачіпкою стали свідчення її зведеного брата та дівчини, які тоді були вдома. Вони повідомили, що почули лише як грюкнули двері, але не перетиналися з нею і не говорили того дня. Поліцейські обшуки були зосереджені на ряді об'єктів у Бартон-Хілл, Саут-Міді, парку Святого Георгія та заповіднику Троуперс-Хілл. Крім того, проводилися обшуки на прилеглих відкритих просторах і паркових зонах, а також опитування по домівках. Поліція звернулася до громадськості з проханням надати інформацію про пересування чорного опеля «Зафіра» між 19 і 23 лютого. В результаті розслідування 28 лютого 2015 року були заарештовані Натан Меттьюс, зведений брат зниклий, та його дівчина Шона Хоар. Щоправда, за збереження садистських зображень та порнографічних відеоматеріалів насильницького характеру. Таких поліція нарахувала 236 та 21 фільм відповідно. Один з них мав найбільш бентежну назву – «Незаймана дівчина-підліток, зґвалтована у власному будинку». 3 березня того ж року тіло молодої жінки знайшли у Бартон-Гілл, одному з віддалених районів Брістоля. Убивця розчленував його циркулярною пилою, розфасував по пластиковим пакетам з консервантами і заховав все у садовому сараї. Пізніше експертиза показала, що останки належать 16-річній Беккі Уоттс. Завдяки камерам відеоспостереження 4 березня за підозрою вбивстві дівчини був повторно заарештований Натан Меттьюс, а 22 червня і його дівчина Шона Хоар. Обом, додатково по справі Уоттс, висунули звинувачення у змові з метою викрадення людини, перешкоджанню законному похованню тіла та незаконне зберігання зброї, а також декілька пунктів, не пов'язаних з убивством, зокрема створення непристойних зображень дітей, воєризм та інші збочення.
Суд по справі про вбивство розпочався 6 жовтня 2015-го в суді корони Брістоля. Прокуратура стверджувала, що Меттьюс разом зі своєю подружкою вдерлися до кімнати Беккі і задушили її під час, цитата, «сексуально вмотивованого викрадення». Потім він наніс дівчині 15 ударів ножем у живіт і заховав тіло у своє авто. Вони повернулись до будинку і декілька годин чекали повернення інших членів родини. Очевидно, задля створення алібі. А потім спокійно поїхали і розчленували тіло 16-річної дівчини циркулярною пилою. На суді також дала свідчення подруга убитої. Дівчина розповідала, що Беккі роками боялася Натана і навіть відвідувала психолога через проблеми з тривогою на цьому фоні. Він постійно знущався над нею, погрожуючи убити і в подробицях описуючи, що саме з нею зробить. Судовий психолог зазначив, що Меттьюс був одержимий симпатичними дівчатками-підлітками, і його заповітною мрією фетишиста був секс у трьох за їх участі. Він володів солідною колекцією порнографічних фільмів з підлітками, одягненими у шкільну форму. Те саме він шукав і на просторах інтернету. На запитання в суді, як часто він дивився порно, Меттьюс відповів, що в середньому це було через день, впродовж останніх 6 років. Під час слухань Натан визнав себе винним у ненавмисному вбивстві. За його версією, він хотів лише викрасти Беккі, щоб налякати її, і змусити переглянути свою поведінку, яка його не влаштовувала. Натомість щось пішло не так, і він випадково убив її. Також він наполягав, що діяв сам, а Шона в цей час порпалась у саду і гадки не мала, що відбувалось у будинку. Однак ретельне вивчення телефонів обох показало, що вони місяцями планували викрадення, обмінювалися фотографіями та відео неповнолітніх сексуального характеру, а також описували одне одному свої фантазії. 11 листопада 2015 року, після 3,5 годин обговорення, присяжні визнали Меттю винним у вбивстві, а Шону Хоар – у ненавмисному вбивстві. Обоє були також засуджені за змову з метою викрадення, перешкоджання правосуддя, перешкоджання законному похованню тіла та володіння 2 електрошокерами. Через 2 дні суддя призначив покарання. Меттьюс отримав довічне ув'язнення з правом на дострокове звільнення через 33 роки, а от його спільниця – 17 років, що дає їй право просити про дострокове звільнення без обмеження по терміну. Не менш жахливою у цій історії є ще одна деталь. У цієї парочки були спільники, які допомогли перевезти, розчленувати і заховати тіло, навіть не повівши оком. Серед них були Карл та Джейдін, в сараї яких і знайшли пакети з останками. І хоча вони стверджували, що достеменно не знали про їх вміст, обоє отримали по 2 роки ув'язнення. Літо 2016 року. У Марстоні, графство Лінкольншир, колишня зірка школи Ханна Пірсон щойно отримала 2-й шанс на життя. Дівчина була красунею, від природи мала густе біляве волосся, була президенткою школи, але все одно відчувала себе недостатньо привабливою. Причиною тому стала вага, яку Ханна маніакально намагалася зменшити. В результаті – анорексія і 2 роки запеклої боротьби за життя. 24 липня 2016 року о 12:18 ночі в Ньюарку служба 999 отримує дзвінок. Чоловік повідомляє про молоду дівчину, яка лежить без свідомості на його ліжку, а потім додає: «Здається, я це зробив». Ним виявився 24-річний Джеймс Мортон. Напередодні 23 липня він запросив Ханну та її хлопця Джеда Хоупа, який був також його другом і того дня святкував свій 19-й день народження, у будинок своїх батьків у Нотінгемпширі. Але дівчина приїхала туди сама, і причина цього просто супер-мега дивна. Її хлопцеві просто забракло грошей на квиток, і він не поїхав. Натомість пізніше надіслав дівчині текстове повідомлення: «Добраніч, крихітко, кохаю тебе». Опинившись удвох у будинку, Джеймс та Ханна почали випивати. У хід пішли вино, портвейн і пиво. Невідомо, чи змушував Мортон дівчину до випивки, але зрештою вона опинилася у його ліжку, п'яна і роздягнена. Далі, з його слів, він приєднався до Ханни і вони почали цілуватися. Від сильного збудження Джеймс почав душити дівчину, відтворюючи свої улюблені сцени з порнофільмів,
І лише згодом зрозумів, що вона вже не дихає. На усвідомлення ситуації йому знадобилося аж 20 хвилин. А тоді він подзвонив у 999, але дівчину не врятували. І вона померла незабаром після прибуття у лікарню. І поки вам не здалося, що це був цілковито нещасний випадок, спішу озвучити кілька важливих деталей. По-перше, це була не перша спроба Мортона задовольнити свої фантазії. До того, він без згоди намагався задушити під час близькості свою колишню партнерку. Бо, як розповіла пізніше дівчина, йому це подобалось. Тож поліція вважає, що і цього разу Ханна не давала згоди. По-друге, Джеймс Мортон на постійній основі переглядав порнографічні матеріали з сексуальним удушенням до втрати свідомості та домінування. А потім щоразу намагався спробувати побачене на практиці. І згода другої сторони йому, очевидно, була не потрібна. На суді Мортон зізнався, що йому справді це подобалось, але він не збирався нікого вбивати. В результаті присяжні визнали його винним у ненавмисному вбивстві і засудили до 12 років ув'язнення. У 2009 році уряд Уельсу запровадив нові закони, згідно з якими володіння порнографічними зображеннями, які зображують дії, що загрожують життю людини, є кримінальним злочином. Проте, за словами Клер Макглін, професорки права Дарвінського університету та експертки з правового регулювання порнографії, мало що можна зробити, щоб запобігти доступу до такого матеріалу, який, на її думку, завдає шкоди культурі. Наше ставлення та поведінка формуються, хоча й не виключно, нашим соціальним середовищем. Там, де порнографія є частиною цього середовища, розумно очікувати, що вона буде одним із факторів, що сприяє негативному ставленню. Так Клер висловилася на одній із конференцій з правового регулювання порнографічних матеріалів, і вона таки мала рацію. 1 жовтня 2012 року маленька п'ятирічна Ейпріл Джонс з Махінлету у Уельс відвідувала заняття з плавання, оскільки хворіла на церебральний параліч. Повернувшись додому зі своєю старшою сестрою, дівчинка захотіла переглянути мультфільм «Рапунцель» і запросила свою 7-річну подружку приєднатися. Так минув майже весь день, доки батьки Корал та Пол не повернулися з батьківського вечора у школі. Вони були в гарному настрої, адже щойно отримали багато позитивних відгуків про своє чадо та ще й отримали лист відзнаку за успіхи у навчанні. Ейпріл вирішила скористатися нагодою і попросила покататись ще трохи на вулиці на велосипеді. Вже вечеріло, і мама дівчинки не надто охоче йшла на вмовляння, та зрештою відпустила її на 30 хвилин. Приблизно о 19:20 Корал вийшла у двір їхнього будинку і покликала доньку. Та дитини ніде не було. Жінка кілька хвилин намагалася знайти її самостійно, але зрештою запанікувала і зателефонувала у службу 999. Єдиним свідком цих подій стала 7-річна дитина, та цього вистачило, аби зрозуміти, що сталося з маленькою Ейпріл. Згодом це стало одним з найгучніших розслідувань сучасного Уельсу. Сотні волонтерів прочісували тисячі гектарів землі, розмитих дощами і ускладнених гірським рельєфом, ущелинами і потоками. Понад 120 офіцерів поліції прочісували райони Махінлету в першу добу зникнення. Було організовано блокпости, де оглядали без винятку кожне авто. Громада так переживала за долю маленької дитини, що поліція отримувала дзвінки із можливими зачіпками ледь не кожні 10-20 хвилин. І зрештою, це привело їх до місцевого жителя Марка Бріджера, колишнього працівника бійні. Він привернув увагу поліції через своє авто. Дитина-свідок бачила, як Ейпріл сідала у фургон до незнайомця з правої сторони передніх дверей. Але у Британії в більшості авто з цієї сторони знаходиться кермо, тож це звузило перелік фургонів, які слід було шукати. Під час обшуку у будинку Бріджера поліція вилучила його ноутбук. Там на них чекала колекція дитячої порнографії, фільми з жорстоким поводженням, а також безліч запитів у пошукових системах на тему садизму над дітьми. Окремо збочинець зберігав фото садистського поводження з маленькими дівчатками. Самого факту зберігання таких матеріалів було достатньо для його ув'язнення. Але поліція наполегливою працею змогла довести, що це саме він викрав і позбавив життя 5-річну Ейпріл Джонс.
і його мотивом стало задоволення власних сексуальних фантазій. На одному із зображень, знайдених у нього в будинку, дитина була зав'язана клейкою стрічкою і її примушували до сексуальних дій із дорослим. На жаль, тіло Ейприл так і не знайшли, принаймні всі його частини. Проте після затримання Бріджера у його авто знайшли кілька рулонів ідентичної клейкої стрічки. У суді він стверджував, що випадково переїхав Ейприл на своїй машині і в паніці не міг пригадати, як позбувся її тіла. Його визнали винним і засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. До речі, раніше я розповідала трагічну історію маленької Ейприл Джонс набагато детальніше. Посилання на цей випуск знайдете у описі під відео. Наступною у нескінченному списку жертв насильства сексуального характеру стала 25-річна дизайнерка ландшафту з Брістоля Джоанна Єйтс. 17 грудня 2010 року дівчина пішла із друзями у бар неподалік свого дому. Приблизно о 8 вечора вона вирішила піти. Дорогою дівчину зафіксували кілька камер відеоспостереження, але наступного дня про неї ніхто не чув. Хлопець Джоанни, який вирушив на вікенд до батьків, намагався зв'язатися з нею. Надсилав смс і безліч разів телефонував, але відповіді так і не отримав. Занепокоєний таким станом речей, він повернувся додому, де на нього чекала лише пуста квартира і незамкнені вхідні двері. Чоловік негайно звернувся до поліції і зателефонував батькам коханої. Після дзвінка Грега стурбовані Девід та Тереза Єйтс посеред ночі сіли у своє авто і негайно вирушили до Брістоля. Поліцейські прибули до будинку Джоанни та спершу вирішили більш детально поспілкуватися з її нареченим. У висновку поліція вирішила, що Джоанна найімовірніше не з власної ініціативи покинула будинок. По-перше, це було зовсім не в її стилі. Вона ніколи так не робила і усі знали, що навіть ці вихідні – вона не надто хотіла проводити на самоті. По-друге, дівчина не мала жодних причин на втечу. Цей період її життя буквально був таким, як вона завжди мріяла. Хороша робота, нове місто, люблячий хлопець, гарне житло і домашній улюбленець. Проблеми з психічним здоров'ям в неї також ніколи не спостерігалося. Ну і наостанок, дівчина залишила у квартирі геть усе – одяг, гаманець, ключі, а на вулиці – купа снігу і мороз. Поліцейські також поспілкувалися з друзями і колегами Джо, аби зрозуміти, чи був хтось у оточенні дівчини, хто бажав би позбутися її, або той, хто принаймні мав би від цього певну користь. Але всі як один стверджували, що вона була дуже товариська, доброзичлива і не мала ворогів. Минуло 8 днів з моменту зникнення Джоанни, а поліція досі не мала жодного припущення, куди поділась дівчина. Однак відповідь на це питання не змусила себе довго чекати. Різдвяного ранку 25 грудня 2010 року до служби 999 зателефонувала жінка, яка вигулювала свого пса засніженою стежкою під назвою Longwood Lane. Вони із хлопцем спокійно прогулювалися і вже дорогою додому помітили, як у одному з снігових пагорбів виглядає щось схоже на сині джинси. Оскільки молоді люди знали, що в їхньому районі розшукують людину, вони вирішили одразу звернутися до поліції. Прибулі на місце поліцейські вилучили снігового кургана тіло молодої жінки. Спершу поліція вважала, що Джоанна замерзла насмерть, оскільки зовні не було жодних ознак насильницької смерті. Але 28 грудня у висновку патологоанатома причиною смерті було вказано асфіксію. Тепер справу було перекваліфіковано у розслідування вбивства, і детектив Джонс звернувся до громадськості з проханням надати будь-яку відому їм інформацію щодо вбивці Джоанни. Спочатку всі вважали таким чоловіка на ім'я Крістофер Джефріс, який здавав квартиру Джоанні Грегу і сам мешкав у тому ж самому будинку. Але кілька діб після його затримання поліція хоч і досліджувала ретельно його майно, та все ж не знайшла потрібних доказів, і зрештою відпустила Джефріса. Не маючи інших зачіпок, детективи почали знову перебирати список підозрюваних серед тих, хто здавався їм за цей час підозрілим, надто зацікавленим, хто мав безпосередній зв'язок з жертвою. Саме тоді головний детектив згадав Вінсента Табака, сусіда Джоанни.
На той час він перебував у відпустці в Голландії, і Джонс відрядив уповноваженого офіцера поліції Карен Томас повторно допитати його. 31 грудня їх зустріч відбулася у аеропорту Амстердама. Вінсент розповів свою історію, але Карен знайшла в його словах кілька протиріч. Крім того, його зацікавленість ходом розслідування здалася їй дещо перебільшеною. Це викликало у неї ще більші підозри, і жінка запропонувала Табоку в рамках стандартної процедури добровільно надати свій зразок ДНК. 20 січня 2011 року поліція отримала довгоочікуваний прорив. Криміналістична лабораторія видала заключення. Зразок ДНК 33-річного Вінсента Табака повністю співпадає зі зразками, знайденими на тілі та у квартирі Джоанни. Вранці того ж дня його було заарештовано, а квартиру, де він проживав, піддано ретельному обшуку. В результаті поліція вилучила його ноутбук, на якому їх чекало багато цікавої інформації. За кілька місяців до смерті Джо Табак зі свого комп'ютера відвідував сайти ескорт-агентств і зв'язався телефоном із кількома секс-працівницями. Він також переглядав через інтернет насильницькі порнографічні сцени, в яких жінку контролює чоловік, жінки були зв'язані з кляпом у роті, їх тримали за шиї, душили і тому подібне. Під час ретельного дослідження історії веб-переглядів поліція виявила зображення жінки, дуже схожої на Джоанну Єйтс. В одній зі сцен вона піднімає рожевий топ, оголюючи груди. Коли виявили тіло Джоанни, на ній був саме такий рожевий топ. Очевидно, того різдвяного вечора Табок вирішив перейти від спостерігача до злочинця. Розгляд справи, по суті, розпочався 4 жовтня 2011 року в Королівському суді Брістоля. І через три тижні Вінсент Табок був визнаний винним у вбивстві Джоанни Єйтс більшістю голосів 10 проти 2 і був засуджений до довічного ув'язнення з правом на дострокове звільнення не раніше, ніж через 20 років. Його захоплення нелегальними відвертими образами, між тим, не закінчилося зображеннями удушення. Після завершення суду поліція виявила, що він мав на своєму ноутбуці і дитяче порно теж. Набагато детальніше я розповідала цю історію у попередньому відео. Якщо ви досі його не бачили, посилання залишаю у описі. Джорджія Вільямс була привабливою рудоволосою дівчиною, яка мала широке коло друзів і відкрите серце. Вона проживала зі своїми батьками у Веллінгтоні, графство Шропшир, але вже зовсім скоро планувала переїзд, оскільки вступила до королівських ВПС. Наприкінці травня 2013 року друг родини Джеймі Рейнольдс, якому на той момент було 23, запросив дівчину на художню фотосесію в будинок своїх батьків, доки ті поїхали у відпустку до Італії. Раніше хлопець неодноразово залицявся до Джорджії і кликав на побачення. Але це було давно, і дівчина вважала, що цей етап пройдено, і тепер вони лише добрі друзі. Будинок Джеймі знаходився в 5 хвилинах пішки, тож дівчина погодилася і приблизно за 5 хвилин до 8 вечора попрямувала туди. Фотосесія, яку запланував хлопець, була дещо специфічною. Він попросив Джорджію нафарбуватися яскравою помадою, одягти підбори та навіть самостійно придбав шкіряні шорти, які теж попросив одягти. Але найдивнішим був антураж запланованого фото. Хлопець хотів зімітувати повішення. Джорджія повинна була з петлею на шиї стати на короб на сходовій клітині будинку. Нічого не підозрюючи, вона так і зробила. І через секунду після спалаху камери Джеймі вибив короб у неї з-під ніг. А далі він просто насолоджувався тим, як молода дівчина у страшних муках намагається вхопити ковток повітря і знімав все це на камеру. Коли Джорджія перестала подавати ознаки життя, він зняв її тіло з петлі і продовжив жахливі тортури. Спочатку роздяг тіло і зробив ще кілька фото у різних кімнатах будинку. А потім кілька разів зґвалтував у різних локаціях, включаючи батьківське ліжко. Після цього він, нібито нічого й не відбулося, написав батькам дівчини смс з її телефону, що Джорджія лишиться в нього на ніч. Зняв з неї прикраси, щоб залишити собі як трофей, і позбавився тіла. Поклав його в кузов білого фургона свого відчима і поїхав до Рексама, де кинув у віддаленому лісі.
Її останки були виявлені лише через 2 тижні нажаханим пішоходом поблизу перевалу Нонтінгард. Батьки звернулися із заявою про зникнення доньки буквально наступного дня, коли Джорджія не повернулася з тієї рокової фотосесії і більше не відповідала на дзвінки і повідомлення. Але коли поліція прийшла до будинку Рейнольдса, щоб допитати його, нікого вдома не було. І на наступний день, і через тиждень також. Тепер, коли тіло було знайдено, поліція розпочала справжнє полювання на Джеймі Рейнольдса і відслідкувала його аж до готелю «Прем'єр Інн» у Глазго, де він і був заарештований. Тим часом поліцейські, які обшукували його будинок, знайшли список із іменами 32 жінок, яких він знав, і низку написаних ним історій про те, як він буде втілювати в життя їх убивства. Серед них був сценарій із назвою «Несподіванка для Джорджії Вільямс». Він писав його близько півроку і закінчив буквально за 3 тижні до убивства. Описуючи, як вона висить на мотузці, він написав: «Я не можу дочекатися, щоб побачити, як ти танцюєш для мене. Мені подобаються мої мертві дівчатка. Це буде якісне шоу». Після його арешту поліція отримала доступ до ноутбука, де на них чекало ще більше шокуючого контенту. Починаючи з 15 років, Рейнольдс зібрав просто величезну колекцію зображень насильницького характеру – 16 800 файлів. Серед них була і його власна творчість. Він завантажував з Фейсбуку фото знайомих дівчат і домальовував їм на шиї мотузки, фантазуючи, як би це виглядало у житті. На одному знімку, знайденому поліцією, можна було побачити, як Джорджія Вільямс посміхається на камеру з петлею на шиї на сходовому майданчику в будинку. Без відеоматеріалів, звичайно, теж не обійшлося. Окрім удушення, зґвалтування та повішення, Рейнольдс найбільше фанатів від садизму, некрофілії і снафу. Таких фільмів у його жахливій колекції нарахували аж 72. Його особливим фетишем були рудоволосі жінки, тому Джорджія Вільямс і стала його головною ціллю. Психіатр-консультант доктор Катіна Анагностакіс, яка оцінювала Рейнольдса після його арешту, описала, що він відчуває періодичні інтенсивні сексуальні фантазії, пов'язані з насильницьким садизмом, а також зробила висновок, що якби його не піймали, він з високою імовірністю міг прогресувати до серійного вбивці. І для такого висновку були серйозні підстави. 2008 рік. 18-річний Джеймі Рейнольдс запросив до свого будинку 16-річну дівчину, яку за таким же сценарієм намагався задушити. В ході запеклої боротьби дівчина вирвалась і побігла до місцевого відділку. Наступного дня хлопця заарештували і відпустили з попередженням. 2011 рік. Рейнольдс навмисно переїхав дівчину, яка відмовилась піти з ним на побачення. Бідолашна також вижила і звернулась до поліції, а ті, в свою чергу, знову відпустили недоубивцю з черговим попередженням. У період між цими злочинами Джеймі відвідував психолога, якому неодноразово розповідав, що його збуджують удушення і повішені жінки. Він навіть практикував це кілька разів, надягаючи поліетиленові пакети на голову. І так, про це він теж розповідав своєму терапевту. Але, певно, лікарська таємниця виявилася важливішою за людське життя. Ну і наостанок, перед тим, як зосередити свою увагу на Джорджії Вільямс, Рейнольдс цілий рік переслідував подругу її сестри з тим самим наміром. Їй пощастило залишитися живою після того, як Рейнольдс підробив її шкільні фотографії, ніби вона була повішена. Вона теж раз за разом зверталась до поліції, показувала ці фото судовому психологу і нічого. Ніхто нічого не зробив. Джеймі Рейнольдса визнали винним у навмисному, заздалегідь розпланованому убивстві, за що він отримав рідкісний для британської системи права вирок – довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення у в'язниці суворого режиму Вейкфілд. Цей заклад часто називають маєтком чудовиськ, тож Джеймі Рейнольдс і його хворі фантазії добре впишуться у цей мотив. А чия історія вразила вас найбільше? З нетерпінням чекаю вас у коментарях. Не забувайте підтримувати канал вподобайками, підпискою та ділитися посиланням із друзями. Щиро дякую за усі донати. Гадаю, ви помітили, що я намагаюся збільшувати хронометраж відео і шукаю для вас непримітивні, цікаві історії. Це мій спосіб подякувати вам.
А для тих, хто цього місяця забув скинути гривеньку на підтримку каналу, посилання на банку є у описі під цим відео. Дякую, що додивилися до кінця.